Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини, в студії Ростислав Сухачов. За минулу добу в зоні АТО загинув один український військовий, ще п'ятеро отримали поранення. В адміністрації президента повідомляють, що на Маріупольському напрямку тривають обстріли українських позицій в Широкіному з застосуванням гармат і мінометів заборонених калібрів. На Донецькому напрямку бойовики систематично ведуть вогонь по позиціях АТО в районі аеропорту, зокрема застосовуючи танки та гармати 122-го калібру. На Луганському напрямку інтенсивні бойові дії вчора йшли біля Щастя і Станиці Луганської. Бойовики ведуть вогонь з високого берега Сіверського Донця і застосовують при цьому важке озброєння. Внаслідок ворожого вогню у Станиці Луганській є руйнування житлових будинків та інфраструктури. Незважаючи на це, наші воїни успішно обороняються і відбивають агресивні потуги ворога без втрат. До початку нового навчального року у столиці запрацюють два нових дитячих садочки та школа. Зокрема, міський голова Віталій Кличко проінспектував реконструкцію дошкільного навчального закладу номер 383 на вулиці Гарматній. Дитсадок збудували ще на початку 60-х, втім 20 років він взагалі не працював. Розширювати його почали навесні цього року, добудували третій поверх, повністю замінюють дах, вікна, інженерні мережі та обладнання, планують утеплити фасад. Після реконструкції садочок збільшить свою площу у 2,5 рази і зможе приймати понад 200 дітей. А відкриє свої двері для малюків вже 1 вересня. Крім того, до кінця літа комунальники відремонтують дорогу та тротуари на вулиці Західній поблизу. Таких дитячих садків у місті Києві більше 90. При тому, що кількість дітей і черги, які стоять батьків, які не можуть віддати своїх дітей в дитячий садок, дуже великі. На 200-300% перевищують зараз попит пропозиції, які ми можемо надати. Ми повинні не тільки цей садок запустити, ми повинні також запустити всі інші садки, зараз які ми повертаємо до комунальної власності. За підрахунками проведеного енергоаудиту, Київ витрачає на обігрів 1 квадратного метра у 5-6 разів більше теплової енергії, ніж будь-яке інше європейське місто. За словами першого заступника голови КМДА Ігоря Ніконова, столиця має значний інвестиційний потенціал у впровадженні енергоефективних технологій. Зокрема, обсяги інвестицій в енергоощадні проекти Києва можуть становити близько 3 мільярдів доларів. Київ вже бачить зацікавленість багатьох міжнародних інституцій у таких проектах і працює над розробкою інвестиційних програм, повідомив Ігор Ніконов. Для шляховиків вихідні були напруженими. На багатьох об'єктах працювали цілодобово. Наші журналісти побували на Святошинському шляхопроводі та на вулиці Анни Ахматової. Святошинський шляхопровід заливають бетоном. Тоннами будівельної речовини зміцнюють конструкцію мосту. Нині турецькі робітники зацементували 4 смуги автомобільної частини, а днями арматурне укріплення з'явиться і над залізничною ділянкою. До кінця серпня міст важко буде впізнати. Влаштування нового тротуару, де заміна деяких опоросвітлення, заміна перильного огородження, буде влаштовано бар'єрне огородження нового типу. До речі, в складі цього проєкту буде можливість користуватися цим шляхопроводом користувачам велосипедів. А частини вулиці Анни Ахматової від проспекту Григоренка до Урлівської приведуть у порядок впродовж тижня. За вихідні шляховики уклали новенький шар асфальту, залишилося нанести розмітку. Відбуваються роботи щодо влаштування верхнього шару покриття. Ці роботи нам необхідно обов'язково закінчити для того, щоб покриття набрало відповідної потужності, міцності. Після вкладання асфальтобетонного шару повинно пройти не менше як 7 днів, а при найкращому випадку 10-14 днів. Після того можна наносити розмітку. Аби швидше відкрити дорогу, на ділянці працюють десятки машин. Головні з них – автоматичні асфальтоукладники. Стелі асфальт за собою уплотняє. Ми своєрамні, щоб були однакові слої, все було рівно. З вулиці облаштували з'їзди до прибудинкових територій, а на бульварну частину завезли ґрунт, аби висадити клумби. Бачите, красиво, добре. Так і треба, звісно, якщо місто Києва так буде, так красиво. Нормальна дорога, хороша. Вопросів немає. Крім вулиці Анни Ахматової, до дня міста капітально відремонтована Віскозна, з'їзд Шулявського шляхопроводу на проспект Перемоги, розширена вулицю Газопровідну від проспекту Правди до Стасенка. Богдан Бриненко, Асан Емінов, Андрій Ніконов, телеканал Київ.
Софійський майдан уже розпочав підготовку до святкування Дня Києва. Тут зведуть сцену площею тисячі квадратних метрів та прикрасять територію. Про святкову програму наші журналісти. На площі роботи вирують. Парубки зводять сцену, дівчата прикрашають горщиками з квітами. Цьогорічна киян та гостей міста чекає аж 4 дні святкувань. З 26 травня на площі триватимуть флешмоби, майстер-класи та концерти живої музики. А найбільша цікавинка – великий фестиваль вальсу. Сама ідея «Подаруй Києву вальс», він гармонійно ліг на гімн Києва, «Києве мій». І тому і вальс, і все, що навколо нього буде відбуватися, це якраз те, що може привабити туриста саме на нашу Софійську площу. Любий може вийти на сцену і потанцювати. Окрім звичайних квітів, прикрашатиме площу ще й символ столиці – каштановий лист із 10 тисяч троянд. Має всіх вразити і флешмоб з яскравими парасольками. Майже 600 на сцені і понад 1000 в масовому танці. Парасольки – буде цікавий флешмоб, де там, в ньому має взяти участь за 2 дні більше 1000 дітей, студентів, які займаються бальними танцями і будуть створювати композицію, мають розквітати квіти на площі. До свята готуються і кияни. Взагалі будемо дуже активно намагатися святкувати. До нас навіть приїдуть друзі з інших міст України. І ми, скоріш за все, прийдемо сюди і будемо тут разом з іншими. Мабуть, підемо з чоловіком, з дитиною сюди, підемо десь погуляємо. Це буде доволі цікаво. Я вважаю, що це правильно устраивать в місті, несмотря на всі якісь проблеми в країні. Устраивать щось веселе, щоб люди немного... відходили від чогось плохого і позитивних емоцій було більше. Вероніка Сектим, Данило Городецький, телеканал Київ. Щосуботи та щонеділі з 12 години до 20 на Хрещатику від Прорізної до вулиці Богдана Хмельницького відбуватиметься спортивно-розважальний захід «ФанАп». Танцювальна зарядка триватиме до 1 листопада. Проводитиме її Українська федерація вейкбордингу та воднолижного спорту. Відповідне розпорядження КМДА підписав міський голова Віталій Кличко. Під час проведення зарядки на Хрещатику буде перекрито рух транспорту, чергуватимуть патрульні міліціонери та бригади швидкої медичної допомоги. Після новин на телеканалі «Київ. Громадська приймальня». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Лейли Мамедової. Лейло, вітаю тобі слово. Ростислава, я також тебе вітаю. Традиційно дякую всій інформаційній редакції про те, що дізналася, що відбувається і в столиці, та й по всій країні. Ми ж продовжимо одразу після новин спорту спілкуватися з депутатами Київської міської ради. І принагідно зазначу, що 25 травня минулого року ми з вами, шановні кияни, обирали депутатів Київської міської ради. Як пройшов свій рік, як працювали депутати, особливо депутати-мажоритарники. Про все це будемо говорити найближчі наші ефіри. Сьогодні дамо змогу відзвітувати за свою роботу на окрузі Владиславу Торцю, депутат Київської міської ради, 29 округ, Оболонський район. Він представник депутатської фракції «Удар Солідарність», член комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування. Дякую, Ростислава. Спасибі, Лейло. Ми і далі стежимо за розвитком подій. Наступний випуск о 17:00. А зараз ефір продовжить Роман Цегай з новинами спорту. Вітаю. Достроковий чемпіон України у 25-му турі знайшов мотивацію для перемоги у гостях. «Динамо» у Львові здолало «Карпати». Так само вчинили зі своїми суперниками майбутні учасники Ліги Європи «Зоря» і «Ворскла». У завершальному турі вони виявлять найсильнішого безпосередньо в очному протистоянні. Після 25-го туру п'ятірка лідерів не змінилася і вже не зміниться. Інтрига залишається лише у боротьбі за срібло. «Шахтар» випереджає Дніпро на 2 пункти. А відтак, у разі програшу «Карпатам» в останньому турі втратить другу сходинку. Її посяде Дніпро, якому навряд чи опиратиметься в Ужгороді Говерла. Але це буде наприкінці тижня, а у середу Дніпро зіграє у фіналі Ліги Європи, в якому усі бажають підопічним Маркевича успіху. Дніпр взагалі, наверное, нужно поздравить эту команду, которая единственная пробилась в финал Ліги Європи. Это очень важно для всей України. И действительно, в этой команде очень сложно кого-то выделить. Это действительно кулак, который дерется в каждой игре. И те команды, которые их недооценили в Лиге Европы, они об этом поплатились. И сейчас, когда ставят все фаворитом Севилью, я посмотрю на эту игру. Действительно, если Днепр подготовится, если будет таким же кулаком, также компактно обороняться и выстреливать в контратаке, то Севилье будет очень тяжело. Кого-то выделить в этой команде сложно, это не моя команда. Я вижу, что там играет очень много украинцев, которые действительно сейчас являются коллективом, и они почувствовали уверенность в Лиге Европы, и я уверен, что у них есть хороший шанс выиграть Лигу Европы.
Те, що команді Мирона Маркевича, цілком по силам виграти Лігу Європи, погоджується і народний артист України Богдан Бенюк. Ось що, на його думку, для цього необхідно. Ми бажаємо, вся Україна в цей момент непростий. Ми прагнемо тому, щоб були обов'язково перемоги. І те, що Мирон Богданович зробив своєю командою, і те, що команда як виглядає, і те, що дніпропетровська команда, вона виглядає зараз як таким неймовірним острівцем впертості, духу, внутрішньої сили. І це дуже добре. І хай за допомогою будь-яких речей, хай там говорять інші, хтось каже, що це дощ заважає, комусь. Знаєте, поганому футболісту завжди м'яч заважає, приказка є. І тому, то якщо вони дійшли до фіналу, а ще у фіналі Господь Бог буде на нашій стороні, а це би було дуже добре для морального духу, це би було просто великий дарунок для нас, для українців. І я думаю, що Варшавський стадіон буде щасливий для наших дніпрян, і ми там зможемо зробити те, що очікують всі в Україні. Принаймні, енергетика від України буде йти позитивно туди. Треба молитися, щоб і у Варшаві якраз допомогло нашому Дніпру, щоб там сніжок легкий випав 27 травня, тоді ми кубок візьмемо. Поки що на цьому все. Залишайтеся на телеканалі «Київ».